Друзі, я вас вітаю. Сподіваюсь, мене нормально чутно. Намагаюсь заблокувати всі шуми, які можуть заважати. На жаль, в мене нема часу спокійно вдягнутися. Вдягнути краватку і красиво кресло в красивій студії або з якогось партійного офісу доносити до вас свою думку. Я є незалежною людиною. Багато років люди, які не дуже, я вважаю, розумово розвинуті, витратили на те, щоб з'ясувати, чий же я проєкт, тому що, ну, рабам абсолютно незвично, що людина може бути людиною, тобто самостійною, незалежною. Чи я проєкт, чи руки ростуть, і моя поведінка, яка була досить і залишається досить нестандартною для пересічного українця, який звик до двох мантр папуаських. Перша – маємо, що маємо, друга – щоб не було гірше. Ну, і звісно, що коли папуаси побачили, коли прибули якісь великі човни, які собою все небо закривають, то для них це була дивовижна подія. І вони теж шукали цьому якесь пояснення. Ну, я думаю, що у папуасів і у індіанців Америки пояснення було рука Кремля або нога Кремля. Ну, я так думаю. От. І оце папуаство, бо інакше це не назовеш, в Україні воно дуже сильно вкоренилося. Вкоренилося воно, причому в усі абсолютно прошарки населення або, скажімо так, соціальної щабелів цієї драбини. Звідусіль я бачив папуасів як в національному середовищі, так в середовищі так званої інтелектуальної еліти України, да, інтелігенції. Папуаси є в правоохоронних органах. Цілий парад папуасів в коридорах влади України, і це помітно навіть туземцям, тобто туземці – це місцеві мешканці, але не обов'язково папуаси по складу свого розуму. Хтось може виріжити цей шматок і знову розкаже, як Дашбайк принижує Україну і українців. Ну, папуасам робити своє, я же продовжую робити своє. І те, що я роблю, і оце моє або своє, або як це назвати, є результатом моїх висновків, які я зробив в 2015 році. У 2015 році, я нагадую, хто не знає, я прибув в Україну після 18 років відсутності. Після 18 років повної імерсії і повної асиміляції з конкретно американським суспільством. До того, як прибути в Америку, я також прожив, пропрацював в Німеччині, розмовляв, користувався розмовною, як мінімум, німецькою мовою, і також, скажімо так, багато на що Німеччина, могутніша економічна країна Європи, мені тоді совку відкрила набагато що очі. В Німеччині я був справжнім заробітчанином, я працював, потім повертався назад з заробленими грошами, з придбаними автівками. От. В Америку ж це було зовсім інше рішення. Це не було рішення поїхати щось заробити. Це було рішення поїхати і мешкати в країні, яка є правовою. В країні, де свобода введена в рамк релігії. І на собі це відчути і побачити. Те, що я чув від інших або бачив по телевізору. Інтернет тоді тільки-тільки зароджувався. Отже, команда Зеленського з'явилася на плюсах. Мої враження, моя оцінка, і повторюю,
Немає в мене таке, що якщо я, скажімо так, за когось топлю, як то кажуть, щось Facebook мене обличчя не впізнає. Мабуть, дуже сильно за цю ніч змінилося. До кого б не належали мої симпатії, це все одно ніколи не змусить мене щось замовчувати або перефарбовувати моє бачення в якесь більш таке фотогенічне. Да? Тобто фотошапом цим вербальним займатися я не збираюся. Мої враження водія американського траку, да? Я ж не буду казати враження розвідника там чи ще щось, бо зараз почнеться, скажуть, нога Кремля там чи член цей пісюн Північної Кореї, який там ще частину тіла. О, впізнав, бачите, як слово пісюн сказав, одразу Фейсбук знає, о, це неадекват Ташбаєв, це він. О, перше враження. Я вам розказую про свої враження, і може я щось побачив, чого не побачили ви, чого ви не помітили, і прошу це прийняти до уваги. Також прошу всіх, хто сюди приходить, мати повагу до власника цієї сторінки і не публікувати ніяких посилань. Не, будь ласка, це є невічливо використовувати відомість або популярність людини для того, щоб проштовхувати якийсь свій контент. Добре? Дякую. Перше. Поява Зеленського та його команди була зрежисована. Зрежисована однозначно. Це не була не очікувана поява, як це зробив Порошенко. Порошенко з'явився неочікувано. Поява Зеленського була спланована. Як вона була спланована, тобто які ознаки того, що я впевнений в тому, що вона була спланована, в момент, коли запропонували всім сідати на ті свої місця, не було ніякої, як то кажуть, штовханини. Люди, які знали, що їм нададуть слово, чинно розсілися в своїх кріслах. Зверніть увагу, поверніться в цей етер, уважно все продивіться, і ви побачите. Люди, які повинні були виступати і щось казати, який Зеленський спочатку представив всю свою команду, пам'ятаєте, а потім, за того, що їх там багато там стояло, ведуча запропонувала їм розсістися комусь, якби на цю сцену, чи як це назвати, на майданчик цей, під софіти, а комусь в зал. Було дуже організована розсадка. Тобто люди, які сідали в крісла, знали, що більш на ці крісла ніхто не претендує, а які йшли в зал, знали, що їх місце в залі. Тобто це однозначно було зрежисовано, обговорено, сплановано і виконано. Я не бачу в цьому не позитиву, не негативу, я просто вам пояснюю свої враження, те, що я побачив. Тобто це був чіткий предвиборний хід, який, знову пояснюю, не бачу в цьому нічого негативного в боротьбі політичній, в розвинутих країнах люди вчиняють так само, це не є порушенням якихось етичних норм, як мінімум. От, що ще я помітив? Я продовжу переконуватися в щирості Зеленського. Коли я спостерігаю за промовами Порошенка, я бачу людину, яка навчилася, натренувалася демагогії. Він навчився, натренувався демагогії за багато років у владних кабінетах. І коли він став вже більш публічною особою, починаючи, коли він був ще міністром закордонних справ, ну, тобто в нього було багаторічне тренування. І, як справедливо помітив Зеленський, Порошенко розмовляє про неї теж. В нього є набор деяких так званих звершень,
деяких здобутків, як багато людей вважає. Слава Богу, більшість людей так не вважає. І цими здобутками, з цих здобутків складаються його промови, як правило. Промови Порошенка складаються, по-перше, якби підняти треба себе і опустити будь-якого опонента. Зеленський не отримав такі тонни лайна. Чому? Тому що розуміли, що він є з Порошенкою, Тимошенко, якби по популярності і можливостям входить в трійку. Но у Порошенка та його штабу і всіх спонсорів Порошенка, ну, незважаючи на те, що в нього є самоспонсорство, опонентів було так багато, що їм прийшлося розпорошити, така гра слів, да? Порошенківцям прийшлося розпорошити свої сили на багатьох опонентів. Зрозуміло, що між першим і другим туром сили сфокусувалися на єдиному опоненті. І як вони сфокусувалися, ми можемо все це бачити по телебаченню, в соціальних мережах. Ми бачимо, як люди, деякі свідомо, деякі несвідомо, лише тому, що ну, ті, які несвідомі, вони є абсолютними папуасами, які просто повторюють те, що сказав що шаман. Шаман сказав, треба казати цю мантру, тоді піде дощ і буде врожай. І вони цю мантру повторюють. От. І ми побачили, як фокусуються ці чорні, страшні технології, якими Україна, на жаль, славиться. Україна славиться, цей простір культурний український, він славиться своїм вмінням з любої, ну, абсолютно якоїсь навіть нейтральної людини, або звичайної людини, в якій є свої плюси і свої мінуси, як у будь-якої людини, українське суспільство вміє збільшити мінуси в очах суспільства, да, в очах навколишніх людей, і зменшити плюси, що є різновидом брехні. Бо це є необ'єктивно, да, і це є різновидом брехні. Ну добре, це все філософія, давайте повернемося до передачі. Далі я почув слова самих ключових радників. Було наголошено на те, що портфелі і посади не роздаються. Ну, звісно, що в результаті трьохмісячної, за словами Зеленського, роботи і боротьби проти такої страшної машини, яку вибудував Порошенко та його попередники, зрозуміло, що видно таланти людей і в якому напрямку ці таланти проявляються. Це абсолютно нормально. Я хочу сфокусувати всіх на факті того, що цій команді, цих недосвідчених людей, але креативних людей, насамперед двигуном і серцем цього механізму. Мене вже збило. Хтось там починає писати за кермом. Я на унітазі сижу. Яка вам різниця? Що ви? Ну скільки це папуасство буде продовжуватися? Ви можете лише звертати увагу на зміст, а не де я сижу, що я вдягнутий, що я поїв, що я себе вичавив з свого організму. Коли у вас це папуасство закінчиться? Чи настане цей благословенний час? Боже, дай мені сили спілкуватися з цими людьми, яких, я не знаю, що у вас з цим папуасом. Все, повністю збила людина своїм ідіотським коментом мене з думки. У мене вже просто, да, я, мабуть, ламаюсь, нерви не витримуються. Я просто бачу, куди це все йде. На жаль. Бажаю, щоб я був сліпим і більш оптимістичним. Ну добре. Я хочу звернути вашу увагу на один факт. Це є факт.
це відноситься до людей, які розуміли, розуміють, яка це страшна система, яка це нелюдська система, оця державна, яка, як би ти не протестував, як би ти там щось не намагався, деякі люди навіть брали в руки зброю, да, і стріляли в представників цієї системи. Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами, да? Деякі люди навіть брали в руки зброю і стріляли, або кидали гранати там під Верховну Раду, або ще щось, намагаючись щось зробити з цією системою. Так от я вам хочу сказати, що команді цих креативних людей, людей нестандартного, слава Богу, мислення, вдалося за 3 місяці зробити те, що не зробили жодне політичне, радикальне, менше радикальне, більш радикальне об'єднання. Що не зробив жодний марш з смолоскипами. Що не зробила жодна заява очільників якоїсь націоналістичної партії, які заявляли про те, що з якогось там числа влада олігархів закінчується. Їм вдалося те, з чим боролося СБУ та МВС України всі ці роки, а вони боролися з так званими розхитувачами човна. Їм вдалося цей човен перевернути. І зараз всі ці щури репетують, хто вже в воді тоне, хто лізе на дно цього човна, щоб залізти якось врятуватися, не розуміючи, що човен все одно, вся ця поверхня, на яку вони видріпались, все одно буде під водою. Ось що їм вдалося. Це факт. Це факт. Це не вдалося ніяким Надієм Савченко з якимись там бусами, якийсь там мін, гранатометів чи ще чого. Це не вдалося наметовому містечку, яке стояло декілька місяців під Верховною Радою. Це не вдалося тим, хто впізнав беркутів і почав по ним стріляти на заправці майже 4 роки тому. Це нікому не вдалося. Це не вдалося нам. Незважаючи на проведення першого національного українського конгресу, його рішення, да, ми заклали якби серйозну фундацію, але таких результатів, щоб так цю систему, щоб вона затріщала по всім швам, нам не вдалося. Це вдалося спокійним, інтелігентним людям з розумом, з мисленням outside of the box. Тобто в них цей розум не знаходиться в якійсь коробочці стандартно, звично в Україні мислення. Це треба визнати. Це є факт. Добре. Повертаємося далі до передачі знову. Далі я почув виступи провідних, як я розумію, радників кандидата в президенти Володимира Зеленського. Що я там почув? Я там почув те, що я перед першим туром виборів критикував в програмі Зеленського. На момент критики я не знав, що Зеленський зробив дуже розумний крок і програму свою склав з побажань українців. Що таке побажання сучасних українців? Це щоб на деревах росли долари, да? Щоб вареники, як в класичному творі, да, самі валялися в сметані і самі відправлялися до рота. Правильно? На жаль, так, це суспільство є суспільством дуже наївних людей, дуже мало освічених в сучасному, якби, політичних та економічних питаннях людей. Тому люди, в цьому нема нічого, якби, страшного, в цьому нема ніякого злочину. Люди мріють про щось таке дуже хороше. В програмі Зеленського це хороше відображено. Політтехнологічний крок абсолютно ідеальний. Своєю програмою Зеленський перекрив найбільш широкий спектр прошарків українського населення, яке є досить різним, яке є частина, є радикальною по відношенню до того, що відбувається на сході країни і в Криму. Частина є більш толерантною,
часина є якоюсь там дуже далеко від націоналістичних ідей та ідеалів. Частина не знає і не хоче знати справжню історію свого краю. Ну а Зеленському вдалося це все об'єднати. Чим? Самим справжнім популізмом. Це називається популізм. І я зараз, деякі люди можуть зараз відреагувати і сказати, о, Ташбай вже перефарбувався в порохобота. Ну, папуасам щось пояснювати я не збираюсь. А розумним людям я поясню. Популізм не є чимось негативним. Незважаючи на те, як вас вчили, і як вам розказують люди, які в своїй переважній більшості розмовляють російською мовою, ну, деякі україномовні, в яких теж є ознаки папуасів, вони повторюють те, що кажуть російськомовні, да? Там, шамани і друзі шамана з племені. А популізм – це є демократія. Я приведу вам приклад. Був гей-парад в Україні. Нещодавно, не пам'ятаю, в минулому році, може 2 роки тому, один з цих гей-парадів. Да? Ну ви знаєте, що таке гей-парад в Україні? Це правий сектор виходить, починає їх там лупити, а вони починають верещати про те, що їх права ущемляють. Поліція бігає, їх охороняє, щоб продемонструвати, яка ми європейська країна. Правильно? Ну ви... Це... Явище вам відомо. Я пам'ятаю один момент, коли йде великий демократ, єврооптиміст, якому дівчата люблять позичати сотні, не просто десятки, а сотні тисяч доларів на придбання квартири в центрі Києва, Сергій Лещенко. Сергій Лещенко йде, і його хтось зупиняє, журналістів, і питає про його відношення до того, що зараз відбувається. Тобто йдуть геї, лесбіянки та хто там вважає себе іншої статі. І Сергій Лещенко починає розказувати своє відношення до цього. І він каже, що те, що ці люди зараз йдуть там по Хрещатику, чи де вони там проходять своїми цими веселковими прапорами, своїми там, я не знаю, що там в них на лозунгах написано, мене це ніколи дуже так детально не цікавило. Він каже, це є у нас прояв демократії, це у нас є демократичний процес. Сергій Лещенко є, на жаль, кугутом репаним, брехлом трошки або більше, і невигласом. Чому? Тому що демократія, багато людей плутає, що таке демократія. Багато людей взагалі не розуміє, що таке демократія. Демократія – це вибір більшості. Демократія – це вибір більшості. Більшість українців є досить консервативними людьми, що стосується статевих відносин, що стосується, яким чином повинні діти мати своїх батьків, правильно? І те, що відбувається, не є демократичним. Це є лише мавпування, о, згадав, як Наливайченко казав, так? Це є мавпування Європи. Це просто вирішив, я не знаю, там, хтось в уряді українському продемонструвати, що ми такі ж, як Європа, у нас такі ж цінності, і ось геї-лесбіянки в нас будуть захищені, нічого. Ну це є проти, абсолютно проти того, що хоче більшість українців. Більшість українців, ну, як мінімум, ставиться до цього скептично. Як мінімум. А насправді ставляться до цього негативно. Більшість українців, якщо ви винесете це питання на референдум, я впевнений, що за проведення гей-парадів буде 5% населення, проти проведення гей-парадів буде 95% населення. Оце і є демократія. І демократичні процеси, і демократичні рішення або рішення чи закони, які створені в результаті справжнього, самого справжнього демократичного процесу, яким є прозора демократія, право голосування кожного, право participation, тобто приймати участь, брати участь кожного, там
відсутність фальсифікацій, да, все електронно, все у нас на айфоні, чи ще щось. Так, це є засоби демократичних процесів, але рішення, яке приймається в процесі цих, як результат цих демократичних процесів, не обов'язково повинні відповідати якомусь штампу або стереотипу, до котрого деякі завдяки своєму папуаському розуму прийшли. Наявність гей-парадів в Україні не є ніякою ознакою, що Україна є, ой, демократичною державою, у нас демократ... Ні, це не є. Це є ознакою того, що в Україні є геї. І вони вважають, що їх права там хтось защемляє, і їм треба для цього займатися пропагандою свого засобу розмноження. Я так розумію. Правда, розмноження, як правило, не відбувається. Ну, то вже нікого не цікавить, правильно? О. Зрозуміло? Тому, повертаючись до популізму Зеленського. Бо Зеленський використав популізм в самому чистому його вигляді. І я наголошую і повторюю, що популізм не є чимось негативним. Це лише озвучення того, чого прагне або намагається досягти, або подобається більшості населення тієї чи іншої території. Трамп займався популізмом. Трамп озвучував те, що всім багатьом, особливо середньому малому бізнесу в країні та представникам трудового класу наболіло. Трамп це озвучив. Він використав популізм. І після того, як він став президентом, він виконує свої заяви, свої обіцянки. Він сказав, буде більше робочих місць, я зроблю все для того, щоб бізнес повертався з Індії, з Китаю, американський бізнес, повертався назад на американську територію. Ми знизимо податки для цього бізнесу, ми зробимо їм кращі умови, щоб вони вдома працювали, щоб вони створювали робочі місця не для громадян Індії або громадян Китаю, а для громадян Америки. Ну, не обов'язково по паспорту, ну, папуаси одразу, о, громадяни, ні, там не треба бути, щоб працювати на заводі Форда, вам не треба бути громадянином Америки, ви можете бути громадянином України, просто мати право проживання та роботи. Це є популізм. Вас призвичили до того, що популізм – це щось погане. І мені один з хейтерів з Нью-Йорку, порохобот, звісно, пише, ти є чіп популіст. А такої, а я йому кажу, а такої сентенції в американському англійському нема. Чіп популіст перекладається дослівно дешевий популіст. Вам дешевий популіст – сентенція дуже знайома. Американцям вона не знайома. Вони взагалі не зрозуміють, що тут мається на увазі. Зрозуміло? Зеленський використовував популізм для того, щоб створити свою програму. Він використовував те, щоб більшість, абсолютно більшість населення хоче, бажає, мріє. Розумний крок перекрив дуже багато різних прошарків та груп населення. Тому й такий в нього зараз такий відсоток, да? В порівнянні з Порошенком. Порошенко до цього не здогадався. Панове і пані з цього порошенськовського клану, я їх попереджав. Ну, хто я такий? Я маленький водій траку, а вони великі, які Бога за бороду піймали. Ну, я їх попереджав, і деякі розумні люди звідти почули це, але вже не могли ніяк вплинути на ситуацію. Я їх попереджав, що ви програєте, якщо ви, папуаси, не вивчите досвід команди Гіларі Клінтон. Бо Гіларі Клінтон замість того, щоб казати щось таке, що буде подобатися усім, замість того її штаб сфокусувався на обливанні лайном свого опонента. А люди розумні, вони на це не зовсім якби ведуться. Вони звертають увагу на те, що є причина, щоб облити лайном опонента. Що це означає? Це означає, що якби Порошенко та його команда
казали щось про Зеленського, наприклад, погане 2 роки тому, і постійно це робили, це мало б одне значення. Тоді це можна було сприйняти як якусь об'єктивну оцінку його діяльності. Ну коли вони про нього нічого не казали, а активізувалися після першого туру виборів, то розумні люди, незалежно від національності, українці, не українці, вони розуміють, що ці люди, є в них упереджене ставлення, і для цього є причина. Причина, вона дуже проста, вона є коритом. Ми всі розуміємо, є корито і є загроза твому проксиміті, тобто близості до цього корита. От і все. І люди розумні, вони це розуміють. Папуаси цього не розуміють, папуаси починають обговорювати, а що там Путін. І, повертаючись до програми, такого папуаса, а точніше папуаску, я побачив, Соня Кошкіна, мав честь спілкуватися з її батьком. Її батько – викладач журналістики в одному з престижних університетів України. Совок репаний. Коли про мене кажуть, що я неадекват або хамло, там це в Кубі, одразу це мене з моїм хамством, ведіть в Куб, і оце буде її батько. Василь, здається, чи як, чи Василенко, чи хто він там, я вже не пам'ятаю. Це людина вчить журналістиці. Тому ну, я не дивуюсь, що коли люди пишуть, там, мене 4 роки не було в журналістиці, в мене перше питання, про яку журналістику ви взагалі розказуєте? Бо в Україні журналістики не існує. В Україні існує людей, які намагаються, спротивляються цьому середовищу і намагаються бути неопередженими, об'єктивними журналістами, таких людей я можу нарахувати на пальцях однієї руки, навіть на двох. Тому його донька, яка як яблуко далеко від яблуні не вкатилася, я побачив папуаску. Коли, після того, як Зеленський пішов, ну під час, коли Зеленський там був, всі ці питання, що буде там з Коломойським, а що там те, а що там те, ну смердить, просто смердить. Коли він пішов, я з'ясував, що Соня Кошкіна у нас, ну, я не знаю, звідки така інформованість і чому ніхто її не називає агентом Кремля. Вона сидить і починає розказувати про Росію, про її політичні кроки, що там вже, які паспорти завезли на територію, яка не підконтрольна Україні, по факту. Все вона знає, що там завезли, що там з якого числа, Росія що буде робити. У мене таке враження, що вона знаходиться в Кремлі, в нарадчій кімнаті десь в тому Кремлі, де сидить Путін, де сидить цей з конячою цією мордою, як його там, ну хто там у них там всі ці, що відповідають за зовнішню політику, да, за військову операцію. У мене таке відчуття, що вона там сидить в цих нарадчих кімнатах, слухає, що вони розказують перед нею, а потім приходить на українське ток-шоу і починає розказувати, що Росія і що Путін будуть робити. Я не знаю, як довести до папуасів. Може, хтось з вас спілкується з Сонією Кошкіною і може їй якось пояснити, що коли вона починає розказувати про загрози Україні, що там Путін зробить і які паспорти там куди везли, їй треба зрозуміти, що ці загрози існують щосекундно. Незалежно від того, хто президент України. Незалежно. Ці загрози існують щосекунду. Ну, наприклад, зриваються склади боєприпасів. На що, я так розумію, Соня Кошкіна якби реагує не так болісно, як на те, що бланки паспортів десь там хтось завез. Теж питання, звідки вона про це взагалі знає? Но. Хтось повинен їй пояснити, що акцентувати зараз увагу людей на те, що Путін нападе, це є папуаство. Тому що, пояснюю, Путін може напасти в будь-яку секунду. І коли зараз відбувається можлива зміна президента, і людина починає всім розказувати, що ось Путін нападе,
І нехай пан Зеленський розкаже свої плани. По-перше, якби я був на місці пані Зеленського, ніколи свої плани я б не розказав. Оці плани, ці плани формуються і приймаються в таємниці. Такі плани протидії будь-яким агресивним намірам країни, яка напала та захопила частину території, такі плани не озвучуються. Якби хорвати мали свою Соню Кошкіну і велися б на таку маячню папуаську і розказували, що вони збираються зробити, а, як ми знаємо з історії всесвітньої, хорвати зробили вигляд, що вони все пускають по течії, а самі насправді вишколили свої невеличкі збройні сили і потім блискавичною операцією, саме справжнім бліцкрігом, швидко повернули свої території. І потім вмішалося США вже з дипломатичним тиском, і Сербія, незважаючи на допомогу Кремля, да? Знайома ситуація, нічого більш зробити не могла, і Москва, і Сербія проковтнули і забули. Це факт, це історичний факт. Чому люди, які йдуть до влади і збираються щось з цього приводу міняти, а там точно щось буде мінятися, просто так от не відповідаємо на провокації так звані, да? Тобто хай вони в тирі наших кращих розстрілюють снайпери, а ми будемо от у відповідь вогонь не відкривати, а от лише там якісь моменти, ой, тут взагалі вогонь прекратити, бо воно Ахметовський ешелон іде з Роттердамовським начебто вугіллям. Це буде мінятися, це все всі розуміють. І коли Соня Кошкіна починає там стрибати і щось розказувати, ну, все, що вона розказує, сводиться до однієї сентенції. Я спрощую. Путін нападе. То цим вона, що вона намагається цим, там, всім продемонструвати? Що, ну, треба залишити все, як є, тоді Путін не нападе? А питання, а чому ж тоді Путін не нападає? А не тому, що його тоді влаштовує так, як воно є? Я думаю, що так, як воно є, його цілком влаштовує. Потім були якісь там закидони відносно американського уряду, яким чином американський уряд продемонстрував, що він не хоче там цей нормандський формат іти чи ще щось. Ні, американський уряд такого не демонстрував. Американська політика відносно Росії є досить безкомпромісною, хто це не розуміє. Є три країни, які офіційно вважаються ворогом і загрозою американському засобу життя. Цими країнами є Північна Корея, Іран і Росія. Навіть не Китай. Навіть не Китай. З Китаєм, в Сполучених Штатах Америки, прекрасні відносини, величезний торгівельний оборот. Хто цього не знає. 80% економіки Китаю працює на Америку. Це пов'язано з американськими відносинами. Американці будують в Китаї дороги, шляхи розбудовують, мережі магазинів. Гонконг – це взагалі окрема тема. Сінгапур там поруч. Зрозуміло? Тому хто там починає дивитися російські YouTube-канали і що там буде, коли Китай і Росія нападуть на Америку, цього не буде. Цього не буде. Ніякий Китай на Америку ніколи нападати не буде. Їм краще бути з американцями, ніж бути з росіянами. Бо з росіянами в них свої проблеми у вигляді кордону. Правильно? А з американцями цих проблем нема. І от був закидон, що там американський уряд, він не демонстрував багато. І там дуже правильно відповіли. І я роз'яснюю це ще раз і пояснюю. Американці не будуть співпрацювати на 100%, як то кажуть, на повну катушку з урядом, який вони побачили, що він є корумпований, що він є брехливим. Ви що думаєте, американців мало принизив цей уряд? Ви думаєте, американці не отримували відповіді на свої дипломатичні ноти протесту, а це конкретно в моєму випадку? Це конкретно людина, яка є chief of mission. Це другий після посла
людина, тобто посол може мінятися, а chief of mission сидить дуже довго в країні перебування. Chief of mission американського посольства в Києві мені каже, вони нас вважають за дурнів, це його слова. Людина, яка очолювала весь моніторинг Держдепу по антикорупційної діяльності всієї Східної Європи, не просто України, а Румунії, Болгарії, Угорщини, Чехії, Словакії та інших. Розумієте? Скільки вже раз вони принизили інтелектуальний рівень своїх американських партнерів. Цей уряд, існуючий уряд, постмайданний уряд Порошенка. Ви собі не уявляєте. Тому стримана, абсолютно стримана реакція американських офіційних, скажімо так, посадовців, вона є абсолютно зрозумілою і виправданою. Американці, американські політики, які займаються українськими питаннями, деякий час, ви знаєте, я про це казав, досить пасивно відносяться до процесів, які відбуваються в Україні. Тому що побачили, що брехня на брехні. Як вам пояснити, яке відношення американців? Давайте я вам поясню більш якимось таким спробую засобом, який вам буде досить, ну, більше зрозумілий. Ви всі дорослі люди. І у вас були різні в житті ситуації. Go! О май гад. Він намагається мені допомогти, замість цього він мені тільки заважає. Ну добре. Друже, тут вже 55 тонн рухається з такою швидкістю. Твоя маленька машинка рухається більш динамично, ніж я. Це ж Титанік тут іде. От. Давайте я вам поясню на такому прикладі, який може вам буде зрозумілим, ну, насамперед людям, які в таку ситуацію потрапляли. Щоб ви зрозуміли відношення американців, які в курсі, якби, Ukrainian Affairs, тобто справ, пов'язаних з Україною, яке у них відносини до існуючого українського уряду. Ви дорослі люди, у вас були різні ситуації в житті. Згадайте ситуації, коли ви, наприклад, були на якомусь там, ну, пікнік, день народження, вечірка, де, ну, ви у знайомих збираєтеся, да? Ви збираєтеся у знайомих, якісь, наприклад, навіть ваші родичі, да? І, звісно, що серед дорослих є також діти. Діти бігають, діти гуляють, діти щось роблять, за ними треба наглядати, з ними треба спілкуватися, не завжди батьки можуть там все проконтролювати, іноді вам треба втрутитися, да, і щось зробити. Скажіть мені таку річ, чи були ви в ситуаціях, коли дитина чиясь просто постійно бреше? От постійно бреше. Коли вона дуже маленька, вона бреше, це просто, ну, всім смішно, да, всі сміються з цих намагань, коли в неї мордочка вимазана варенням, і вона починає розказувати, що це зробила собачка, да, або, ну, не вона, да, ця дитина. О, це смішно. Ну, коли дитина трошки старше, то це спочатку, от подумайте про свої емоції, про вираз вашого обличчя. Спочатку ви, ну, так дивитесь на це, якби з подивом, да? Ну, збрехала раз дитина. А потім, ви бачите, дитина постійно бреше. Дитина постійно бреше, ну, думає, що за це їй там не покарають тоді, або ніхто не здогадається, що вона бреше. І вона, ви бачите, що дитина ця починає брехати там, де й брехати, якби навіть за вашими там, якби, логічними висновками не треба. Ви ніколи не зустрічали таку дитину? Така дитина є, що потім всі обговорюють, які погані батьки, так? От. Якщо ви зустрічали таку дитину, тоді ви зрозумієте, що відчуває по відношенню до існуючого, діючого зараз українського уряду американські партнери. Цю дитинку ловили на брехні вже стільки разів, що ставлено до цієї дитини упереджено ввічливе. Ви розумієте? Тобто це чужа дитина. Ви, ну, на вечірку прийшли, да? Якби не ваша хата, не ваше подвір'я,
не вам читати моралі чи лекції цій дитині, бо воно батьки поруч знаходяться. Дитина веде себе розбещена, дитина бреше, щось там вигадує, дитина навіть ставить вас в незручне положення, а батьки при цьому стоять і дивляться, але нічого не кажуть. Ви в такій ситуації були? От саме так відчувають себе американці, американські політики, американські державні службовці, коли вони мають справу з українським урядом або представниками української влади. Я зараз дуже-дуже точно це описав, щоб ви розуміли, що вони відчувають, їх вирази облич, та, їх вчинки. Саме в такій вони ситуації. Тому, коли хтось там починає топити за те, що американці відвернулися, американці щось не показують, багато там ентузіазму. Американці терпляче чекають на те, коли ця дитинка українська виросте, стане підлітком, який почне розуміти, що він займається маячнею, що те, чому навчили його батьки, якби щось воно не те, щось воно не так. І проснеться у цього підлітка власний спротив цьому всьому, і цей підліток почне шукати правду. Такі процеси часто відбуваються, да? Часто ми це бачимо. Американці чекають, коли українське суспільство подорослише. І те, що зараз відбулося, ви собі не уявляєте, яка важливість того, що відбулося зараз в Україні. Ви пам'ятаєте мій пост, як я після першого туру одразу ж написав, що я поздоровляю українців. І що я вами пишаюсь. І там почали, ну, деякі попуаси прибігли. Ти не націоналіст, ти, ой, та ти за Зеленську, ось ти вскрився. Боже, мене стільки раз скривали. Я вже, ну, втомився бути консервою, яку постійно хтось скриває, розумієте? От. А я українців поздоровлю. Чому? Тому що я побачив, що прагнення українців піти на ризик, справжній ризик, відмовитися від рабського затишку і піти на ризик невідомості, що нам принесе свобода, все ж таки сильніше. І тому я поздоровив людей. І те, що зараз відбулося, і вибір українців має величезні наслідки для міжнародного положення України. Величезні. Їх переоцінити неможливо. Всі ці казки папуасів про те, як ці крадуни та колгоспники якось там створили міжнародну коаліцію, казка. Когось там об'єднали проти Росії, казка. Завдяки там їхній непохитній позиції, тому і західні партнери ці санкції вводять і тримаються. Казка, казка. Україна її політиком взагалі навіть не розглядається як гравець. Там просто йдуть, скажімо так, шахова гра, в якій українці не приймають участь. На жаль. Завдяки своєму брехливому уряду. Тому ці закидони під час передачі – це один з останніх так званих, якщо можна назвати це логічним, насправді це псевдологіка, аргументів, якими знову глядач повинен подумати, ой, а може не варто ще прощатися з Порошенком, бо як-ніяк, там же ж все-таки отак, а от Зеленський прийде і Америка не підтримує, і що? Що тоді робити? Що ще я побачив? Я побачив, не пам'ятаю того хлопця, який там теж шеф-редактор якогось видання, він дуже хотів, щоб Зеленський... Він провів паралелі між тим, що Зеленський сказав відносно Порошенка, Свинарчука, да, оцього тандема, Порошенко-Свинарчук, Порошенко, хто там ще був, і він, використовуючи маніпулятивну технологію, псевдологіку, він порівняв дві речі, які не рівняються. Що він порівняв? Я пояснюю. Ну, хто там, Свинарчук і Гладковський, чи як там, правильно? Я там не розбираюся, дуже навіть не розбирався. Просто, ну, всі ці схеми мені якби відомі дуже давно. Там, хто там, який конкретно займає позицію при крадіжці грошей, які з нещасною цього народу зібрали на армію, там, ну, для мене зараз нема сенсу, я на слідчі, коли я займусь
конкретному розслідуванню, тоді я буду там звертати увагу на деталі. Ну, загальна картина всім зрозуміла, я думаю, да? І що сказав Зеленський, як частину своїх, може, там виступів, він сказав, що Порошенко повинен бути, ну, як мінімум, подати відставку, якщо його бізнес-партнер, спійманий на гарячому в тому, що він розкрадає народні гроші. І цей журналіст, який, я так розумію, вважає себе журналістом, ну, я вже пояснив, що відомі видання таких людей на гарматний постріл до себе не підпускають, тому що репутація видання напрацьовувалась руками, а такі, ну, журналісти, від питань котрих смердить пошуком дешевої сенсації, це як Кошкіна, це як цей хлопець, вони цю репутацію можуть зруйнувати або принести величезні матеріальні збитки тим, що просто на це видання людина подасть суд, і суд присудить багатомільйонну компенсацію, як правило. От. І він, що він порівняв? Він порівняв Зеленського з його бізнес-контрактом на телебаченні, на конкретно каналі 1+1, який він має цю угоду з власником каналу. Одним з власником, бо там багато власників, ну, контрольний пакет акцій, як ми знаємо, у пана Коломойського. Він порівняв приватного бізнесмена із шоу-бізнеса, продюсера Зеленського, і його контракт з власником телевізійного каналу, це перше, що він зробив, да? де іде підміна, як підміняються поняття і ставиться це, начебто це іквал, тобто знак рівенства ставиться між троєчкою, да, і 3333. Він порівняв власника, персонально, часно, наголошую, не державного бізнесу, і його контракт з власником телевізійного каналу. Він це порівнює з людиною, яка є головнокомандувачем і яка має бізнес-стосунки і бізнес-контракти з іншою людиною, яка є очільником або функціонером державного підприємства. Він це вже поставив поруч і сказав це однаково. Ось що він заявив, коли він почав казати: якщо ви казали, що Порошенко повинен резайн, тобто піти в відставку, чи готові ви піти в відставку, якщо Коломойського на чомусь там піймають? Розумієте, він це вже в своєму журналістському розумі, а всі журналісти мають досить високий IQ, тобто я впевнений, що він не дурень, а він зробив це свідомо, він це прирівняв. Це не можна прирівняти. Приватний бізнес і державний, на жаль, який ще існує в Україні, прирівнювати не може. Це перше. В чому принцип того, що президент не повинен мати свій бізнес, не мати на нього вплив? Він може, я вважаю, саме розумно було б це все продати, вкласти свої колосальні гроші в ринок цінних паперів міжнародної біржі, і тоді фінансова компанія за тебе починає за цим дивитися. Це знає кожен американець, будь-який американець, який має свій персональний пенсійний фонд, прекрасно все це знає. Бо американці, які, люди, які працюють, вони вкладають гроші щомісячно в цей фонд, додають, плюс цей фонд, який менеджується дуже грамотними, дуже освіченими людьми, він дає у середньому 14% на рік з того, що там є. Тобто він як сніжний ком росте. Якби я був на місці Порошенка, продав би, що дають, завжди всьому є ціна, прийшлось би продати щось дешевше. Да, бо політична ситуація нестабільна, військова ситуація нестабільна, зрозуміло, що, ну, я би продав все, включно Ліпіць, включно цей Севастопольський цей завод, все би продав, ці гроші помістив би в акції, і нехай вони там напрацьовують. І все, мене нічого не відволікає. Я ніде не замішаний, я не маю самого головного, що породжує корупцію і порушає демократичний процес. Я не маю конфлікту інтересів. Мої рішення політичні в українському середовищі ніяк не впливають на те, які там будуть акції Dow Jones Index буде на Нью-Йоркській біржі. Зрозуміло? Ось, як роблять нормальні люди.
Порошенко цього не зробив. Я пояснюю, в чому. Перше, недовіра свої статки в чиїсь руки передавати. Друге, жаба задавила щось продати дешевше. Це людина з жадобністю космічних пропорцій. Він не може, він не уявляє, як це так. Я придбав за таке, а продати там трошки дешевше. Він це не уявляє, тому нічого він не продав. Я сподіваюся, що його жадність отримає логічний результат у вигляді конфіскації, да? Або, ну давайте будемо називати націоналізацію, да? Більшовицьким словом, яке дуже подобається, на жаль, ще величезній кількості українців. Я думаю, що коли злочини цієї людини буде доказано, статки повинні бути конфісковані, розпродані на державному аукціоні. Крапка. От такі в мене враження від цього. Мене дуже порадувало, що на цій передачі були дуже-дуже розумні люди. Була людина, яка працювала в системі банків JP Morgan. JP Morgan – один з найстаріших банків Сполучених Штатів Америки. Він називається JP Morgan Chase. В цьому банку в мене багато років, наприклад, є свої власні рахунки. Також футуролог, досить грамотно казав. З команди Зеленського, людина, яка відповідає за оцифровування процесів, теж грамотно казала, я, правда, не почув методів, але я розумів, що в них не було часу розгортати свої ідеї і пояснювати, яким саме методом вони це оцифрують. Методів є багато, тому я за це сильно не переймаюся. Слово блокчейн не пролунало, але будь-який грамотний в комп'ютерних технологіях спеціаліст, він розуміє, що будь-які процеси, які мають ризик фальсифікації, повинні застосовуватися з використанням саме цієї bulletproof, куленепробивної технології, в якій фальсифікації неможливі. Неможливі, тому що сервером є все суспільство України, яке тільки має в руках смартфон. Правильно? Тобто я почув багато розумних речей, але як вони будуть виконуватися, будемо бачити. Побачив папуасів, повторюю, да, у вигляді деяких журналістів, побачив дуже розумних людей, які все зрозуміли і абсолютно адекватно ставляться до того, що шанси перемоги Зеленського дуже високі. Гордона почув. Гордон, слава Богу, правда, все одно не втримався і загибав пальці з якими там людьми, з якими олігархами він, власне, розмовляв. Він дуже любить це демонструвати, що він, ізю, знаєш, оце є, трошки є слабкість у людини, да? Оце він, йому треба порозказувати, у кого, яких великих людей він брав інтерв'ю. Не втримався він. Гордон запропонував Зеленському не йти на дебати із-за конкретної загрози життю Зеленського. Я не думаю, що життю Зеленського щось погрожує. Я не думаю, що пан Аваков, який має дуже великі надії на те, що він залишиться на тій позиції, на якій він знаходиться, щоб він, скажімо так, не доведе місце понижче спини до стану, що воно все змилене, і він зробить усе, щоб там муха не проскочила. Треба трошки дивитися за дронами, до речі. Якщо хто пам'ятає, один з замахів на одного лідерів арабського світу відносно нещодавно відбувся з застосуванням дрону, який дуже легко, щоб він туди потрапив, спустився з якимось зарядом вибухівки і підірвав її в повітрі, наприклад, з якоюсь шрапнелью. І це може перекрити досить багато людей і конкретна людина, яка знаходиться під цим дроном. І ніяке там скло куленепробивне не допоможе. Я би звернув увагу насамперед на aerial security, тобто на повітряну безпеку, а зробити периметри і зробити так, щоб там миша не проскочила з якимсь стволом або вибухівкою, це все можна зробити.
Бо у спецслужб України зараз є конкуренція досить висока за місце біля корита. І це є, працює зараз на позитив. Працює на безпеку. Що ще? Ну, ця друга сцена, ви вже чули, да? Це оці потуги команди цих портянок радянських Кирзових Чобіт. Розумієте, смішно дивитися, коли ці голови радгоспів чи колгоспів зустрічаються з командою сучасних і креативних людей. Вони, ну, абсолютно розгублені, вони починають грати по правилам свого опонента, вони нічого придумати не можуть, в них відбувається лише саме справжнє мавпування. Ви пам'ятаєте, Зеленський був людиною, яка перша щось казала за 24 години. Да, це прозвучало як ультиматум. Він сказав, даю 24 години. Після цього весь Фейсбук вкрився, як гриби після дощу. Всі ці папуаси почали, Зеленського даю 24 години. Там. Поясніть мені, чого в мене піська брудна. Да? Смішно козі, що писька в грязі. Зеленський, тобі 24 години, поясни мені це. Розумієте? Це явище, коли креативна людина, розумна людина, людина сучасного мислення, і оці барани, які самі придумати нічого не можуть. Їм треба, оце вони, сам такий. Знаєте, є люди, яких там щось йому кажеш, а він, ти такий, ти. І вони повторюють вашу сентенцію, бо він нічого придумати не здатний. Оце група цих людей. Що ще? Ну, сказав же, я побачив там розумних людей. Оборона, оця людина від Гриценка, я вважаю, що це компроміс від Зеленського, на жаль, він пішов на компроміс, і хоча він заявив про те, що про будь-яке політичне об'єднання зараз мова не йде, що є правильною і принциповою позицією, на мій погляд, він все ж таки спитав Гриценка, кого порекомендуєте, і Гриценко порекомендував ту людину похилого віку. Я побачив у Зеленського величезний недолік. І я побачив цей недолік також у ведучої плюсів. І проскользнуло ще в деяких висловах інших учасників цієї програми. Ці люди вважають, що правоохоронні органи, ну, да, в них є корупція, в них там щось не так робиться, але все ж таки, особливо на СБУ, вони розраховують. І це величезна помилка. Ведуча це сказала в той момент, коли Гордон попереджував про можливість справжнього теракту або політичного вбивства під час дебатів на стадіоні, бо на стадіоні дуже важко забезпечити безпеку, хоча, я не знаю, у нас президенти з'являються на фінальних іграх в американський футбол, це вже традиція, і все там нормально, і все забезпечено. І ведуча сказала, ну у нас же все ж таки є СБУ, Служба безпеки України. Потім Зеленський, коли він пояснював, там були провокативні питання, як ця людина, от вона була замічена там, от вона там, наприклад, да, топила за Януковича, чи вона там щось ще робила, тобто щось таке, що є якби величезним плямою на репутації, яким чином ця людина в вашій команді, на що Зеленський там по одному відповів, що він його ніколи не бачив і навіть з ним не спілкувався, а штаб у них віртуальний, електронний. А по-другому він відповів, так, ця людина, я спілкувався, від нього були слушні пропозиції, але рішення не прийнято там остаточне, що він в команді, каже, ще раз повторюю, ось конкретна команда, яку я привів сюди сьогодні, оце от за цих людей я відповідаю. О. І те, що вони вірять якусь функційність СБУ. І Зеленський, після того, як він це пояснив, якщо ви згадаєте цей момент, він сказав, що після того, як пройдуть вибори, наприклад, да, ми переможемо, то звісно, що перед призначенням на серйозні вже державні посади всіх цих людей, навіть з моєї команди, яку я там представляв сьогодні, буде перевіряти Служба безпеки, да, щоб в них нічого там не було і все. Ну, що я можу сказати на це? Пан Зеленський, Служба безпеки оголосила, що я намети
ставив за гроші ДНР, ЛНР. Той час, коли ці намети приніс людина, яка приймала участь в Майдані 13-14 року, і ці намети вони взяли тоді в оренду в мисливському магазині, і я бачу квитанцію, там 3 гривні 50 копійок за намет. І ці намети принесла ця людина. Но СБУ, високопрофесійне, зробило офіційну заяву по телебаченню національному, що я ці намети поставив на гроші ЛНР, ДНР. Ну, це не те, що смішно, або там воно взагалі не стикується, ви як людина розумна, пан Зеленський, та ваша команда повинні це розуміти. Це просто люди щось вигадали і офіційно, мало що вигадали, офіційно про це заявили і це продемонстрували як результат своєї роботи кропотливої, да, професіоналів розвідки або контррозвідки. Вони цю маячню абсолютно, фантазії, вигадки, да? Іми вони підмінили результат справжньої праці. Бо справжня праця, це треба було Ташбаєва там не лупити десь в лісу, а Ташбаєва привезти в приміщення, в управу і поспілкуватися. Якщо треба, то доби, може, три. Підняти всю електронну переписку, підняти всі фінансові продвижки. А не щоб це робили якісь тітушки в лісу, які там трошки знаються, як з телефоном управлятися, да, і Дашбав їм надав пароль. Треба було зв'язатися з ФБР, Федеральним бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки, залучити їх спеціалістів для допомоги. Бо як це так? Це ж, ну, людина підозрюється в тому, що він є, як вони сказали, провокатором, що теж є безграмотним, бо провокатор, якщо ви скажете американцям, з Росії, вони це не зрозуміють, бо провокатором є свій власний, який працює на власні органи правопорядку, є його, їх секретним агентом, і він спонукає той рух, наприклад, політичний, профспілковий, або ще якийсь, або банду байкерів, на якісь противоправні дії з тим, що він є безпосереднім потім свідком буде, і свідчити в суді буде проти них. Ось то є провокатор. А те, ким підозрювався Ташбаєв, ну, я лікнеп зараз читаю, лікбез, да? Він, таке слово, люди називаються диверсантами, саботажниками, ну, мінімум агентами впливу іноземної держави. Бо провокатори – це свої власні. А ті, хто прийшов через кордон і щось мутить, да, щось там, ну, Майдан хоче, да, повалити владу, там, конституційний устрій, вони класифікуються як диверсанти. Це люди, яких підготували, вони йдуть і потім починають там паніку, наприклад, розводити, да, або ще там вибухівку десь закладати, чи ще щось. Називаючи його провокатором, це вже СБУ ще раз продемонструвало абсолютну відсутність сучасної освіти розвідників та контррозвідників і будь-які ознаки професіоналізму своєї діяльності. Тобто, ви повинні зрозуміти, що ця організація, яка використовує censor.net і свою прес-службу для того, щоб демонструвати вигляд бурхливої діяльності по захисту державності та безпеки України, це є дуже страшно. Це означає, що ці люди замість того, щоб робити справжню роботу, справжню контррозвідувальну, розвідувальну, запобіжники якісь застосовувати, ці люди, замість того, щоб це робити, вони в своїх кабінетах сидять своїми сраками, а потім, коли треба вже репортувати, що ж вони зробили з цього приводу, вони починають вигадувати і, як це було в Радянському Союзі, демонструвати показуху, що начебто проведена велика робота. Останній момент, буквально свіжий, вже тепер не при очільництві Наливайченка, а при очільництві Василя Грицака, такого ж абсолютно типового колгоспника, там, прораба чи голови радгоспу, в тому, що Українська національна армія, громадська організація українська, та Перший національний український конгрес, я не знаю, там щось планували, складали зброю, готувалися, по-перше, щоб ці вибори зірвати, по-друге, щоб взагалі розхитати цей човен і, ну, повністю повалити владу, конституційний устрій, там всі ці діла. Ну, що є абсолютною теж фальсифікацією, вигадкою. Тому пану Зеленському, ведучий плюсів та всім іншим, я пропоную позбавитися
стереотипів того, що моя міліція нас береже. Нема там цього нічого, нема професіоналізму, там нічого нема. Там купа колгоспників сидить на дербані країни. Без силового крила нічого б у Порошенка не вийшло. Без силового крила нічого б у Пашинського не вийшло. Без вчинків Авакова, на якого зараз хтось звертає увагу, що він такий аполітичний начебто, він все ж таки як-не-як забезпечує безпеку і чесність виборів, він так проголосив про це. Людина, це просто людина, це, на мою думку, такий хитроумний, насамперед політик, українського політикуму, а не аполітичний силовик, який дуже хитро розкладує яйця в різні корзинки, в різні гнізда і подивиться, де вилупляться яйця. В Зеленського корзинку він поклав, воно вже вилупилось і вже, не знаю, там відносно ханімум, тобто медового місяця між українським народом та новим президентом, а у Авакова вже почався цей медовий місяць. Він вже заглядає, я вибачаюсь, місце понижче спини, вже губки трубочкою готовий поцьомати, він вже все. При цьому він не забув через свій ресурс, який контролює пан Геращенко, під назвою «Миротворець», не забути кинути яєчко в корзиночку Порошенка, бо хто знає, що може бути. А потім він скаже, вибачте, а ми ось цього на «Миротворці», який теж ще одним брехливим ресурсом є, ми ось цього зробили викриття, не просто, що там з Коломойським якийсь сюсі-пусі, да? А пряме спонсорування компанії Зеленського спецслужбами Російської Федерації. Ну, на миротворці там взагалі сидять, ну, якщо в СБУ сидять когути репані, то там на миротворці сидить один Лугандон, якого щось забрали і за цього він повісив, почепив на себе українські шеврони. Походив там, постріляв місяць-два в повітря, а потім повернувся в Київ. Геращенко взяв його під крильце і створили вони миротворець. І спочатку ідея була якби правильна, хоча західні експерти одразу відреагували, бо там більш розумні люди, ніж Ташбаєв сидять. Бо Ташбаєв ходив, захищав миротворець, ідею створення такої датабази. А люди в Вашингтоні Ташбаєву казали, друже, це трошки сталінщина, це трошки, побачиш, коли воно повернеться. Не пройшло і півроку, як Ташбаєв і Саакашвілі, оп, і теж миротворці. Розумієте? Тобто люди, яких чесність, совість або чесність, це для них невідомо, що це таке, почали після того, як наповнили цю датабазу справжніми злочинцями, терористами, сепарами, почали потім використовувати цю датабазу проти супротивників існуючого режиму в Україні. Коли вони теж роблять цю підставу, заміну понять, коли вони існуючий режим, ще сьогодні останні, дай Боже, два дня існуючий режим, порівнюють з Україною. Це не є символ України, це не є, на жаль, це представництво України, величезна помилка, як результат безграмотності ще українського населення, яке за ці 5 років все ж таки, я думаю, стало більш грамотним, да? І побачило, що простою зміною облич нічого не змінити. Почув я цього представника Гриценка, який відповідає за оборону, безпеку держави. Дуже скептично відношусь. Він ентузіазмом таким в голосі розказав, яка буде професійна і добровольча армія в Україні. Ну, його слова підкріплює лише те, що в команді є грамотні люди, які розуміють, як треба спростити всі бюрократичні процеси в країні, що зробить розвиток країни більш ефективним, і які розуміють, що треба зменшити податки. То тоді, да, може у нас буде шанс на створення високопрофесійної, добровольчої, насамперед, армії. Ніхто не буде нікого там ловити і тягнути військкомати. Ну, як вони це будуть робити? На жаль, я цього не почув. Ну, повторюю, було мало часу, можливо. На жаль, вирішили, щоб Зеленському більше часу не давати, ніж Порошенко.
я вважаю це помилкою. Тобто етично це було правильно, а помилкою було те, що відпустила Порошенка. Порошенка треба було трошки, на мою думку, я думаю, що це не здогадалася ведуча Плюсів, Мосійчук, да, чи як її прізвище, їй треба було трошки Порошенку кинути сахарної пудри, ну щось сказати про його велич, про те, в які важкі часи він взяв на себе таку високу відповідальність, і Петю понесло, і Петя ще годину там розказував, який він великий, найвеличезніший кондитер світу за всю світову історію, і він би ще годинку там би полялякав, і тоді б у Зеленського була б ще додаткова година, там багато справжніх гострих запитань, на які можна було б почути відповіді. Ну, на жаль, пані ведуча тоді розгубилася в присутності Петра Олексійовича. Тобто цей ефект присутності якоїсь такої людини, він, на жаль, ще розвинутий. Ну, в Росії вони взагалі там всі падають на коліна, цілують руку. Українці, слава Богу, стоять на ногах, але деякі трошки там крутиться в голові. Це видно, коли Порошенко десь з'являється, і купа цих підлабузників біжить салфачок зробити. От. Такі в мене думки. Саботаж, як я вже описав в одному з своїх постів, буде відбуватися насамперед від Верховної Ради, яка дійсно дуже сильно обмежує можливості президента. В Верховну Раду повинні зайти люди, які підтримують ідеї змін. Як це зробити? Я собі взагалі не уявляю, як вони збираються це робити. Чому? Тому що там все воно, знаєте, як змія, яка кусає себе за хвоста. Це таке коло, яке, ну, не зрозумієш, де там початок, де там кінець. Що змінити? Виборче законодавство, його повинна змінити Верховна Рада. Щоб змінити Верховну Раду, треба змінити виборче законодавство. Зрозуміло, да? Тобто це кільце розірвати можна лише одним моментом. Моментом, якщо дати надію цим прикоритникам, які є в Верховній Раді, що якщо вони проголосують за такий чіткий закон, у них є шанс залишитися біля корита. Яким чином можна їх так розвести, як лохів? Я не знаю. Людина, яка б це зробила, я б сказав, це оце справжній великий комбінатор. Оце Остап Бендер 21-го тисячоріччя, який би їх так розвів. Пообіцяв би їм, вони прийняли закон, який їх же і знищує. І, використовуючись цей закон, знищив би їх, так? Да? Сказав би, ну, я ж не проти, щоб ви там були, але, на жаль, у вас, воно, там, ви приймали участь в корупційній схемі. Ви ж розумієте, ми живемо по закону, ми створюємо правову державу, тому, вибачте, там вам каторжних робіт дали 300 місяців. От, відпрацюєте і повертайтесь. Може, ми приймемо закон до того часу, щоб ті, хто чесно відпрацював, можуть знову йти в політику. Хоча, ну, я б сумнівався таким перспективам. От. Так що це все, да, на словах і в перспективі дуже добре, а на практиці, значить, перше, це буде Верховна Рада, друге, це буде правоохоронні органи. СБУ зараз собою представляє декілька, приблизно 7 територіальних та політичних кланів, хто цього не знає, серед котрих йде в СБУ в їх лавах серед керівництва запекла боротьба за перше місце, зрозуміло, і за підконтрольні сфери економіки. Вони від контролю відмовлятися не збираються, в цьому вони єдині, їх роз'єднує лише боротьба за те, хто в Києві буде цим всім, якби, ну, як мінімум, мати повноваження командувати решту. Процес дуже складний, а можливості вони дуже великі. Слава Богу, вони там всі сикуни, бояться висунутися, тому президент з СБУ повинен дуже чітко вправитися і прислухатися до людей, які кажуть о необхідності повної реформації Служби безпеки України, роздріблення її на 4-5 абсолютно незалежних служб, в яких деяка діяльність повинна відбуватися навіть паралельно для того, щоб була міжвідомственна конкуренція. Це обов'язково треба, інакше
будуть проблеми. Бо це централізація і узурпація, вона не на користь. Вона абсолютно не на користь. Так, я хочу подивитися, бо я наближаюсь до Сент-Луїса, і я не можу їхати через центр міста. Я тут повинен перевірити, що я тут витворяю з вами. Пан Зеленський це повинен зрозуміти. Реформатори, які там десь навчалися, щось вони там зрозуміли по спецслужбам. Я бачу, ну я не чув людей, які відповідають за силовий блок, а цих людей, до речі, в цій команді було аж три. Два чоловіки, одна жінка. Це не рахуючи ще одну жінку, яка відповідна за реформацію суддівського корпусу. Тобто це ознака того, що ця команда все ж таки силовим правоохоронним органам виділяє величезну увагу. Бо в цій команді спеціалістів, які вивели в цю студію, аж 4 людини. Тобто за охорону здоров'я одна людина, да, там соціальну політику одна людина, там міжнародна відносина одна, але правоохоронні органи, включно судову гілку влади, аж 4 людини. Тобто я розумію, що Зеленський та його команда розуміють важливість цих змін. Повторюю, ще раз, не знаю, почують чи ні, СБУ повинно бути перетворено в 5 незалежних спецслужб. В деяких напрямках вони повинні навіть робити паралельну роботу. Для чого це робиться? Тому що в Сполучених Штатах Америки свою ефективність доказали 24 незалежні спецслужби. Кожна спецслужба незалежна одна від одної надає на стіл президента кожного ранку свою частинку пазлу розвідінформації. Тому самоінформованою людиною в Сполучених Штатах Америки не є директор ЦРУ або директор ФБР, а є саме президент, бо він всі ці пазли отримує і тільки він всіх знає. Саме таким чином повинні працювати, особливо в тих умовах загрози, агресії, саботажу, диверсії, які йдуть від Росії, повинні працювати спецслужби України. Спецслужби України не можуть бути зменшеною копією російської. З набагато меншою ефективністю, з набагато меншою зарплатою, з набагато більшим відсотків спокус та зради. Не можуть. Просто це загроза національній небезпеці. Тому СБУ повинна бути перетворена в 5 незалежних спецслужб, про котрих я, наприклад, там надавав в етерах чи десь публікував. МВС і Нацгвардія те ж саме. Кожен президент, кожна керівниця, яка приходить, не може собі подолати бажання мати внутрішню армію контролю над населенням. Люди самі собі придумують, що, по-перше, якісь загрози, там сепаратизм, все таке інше. Але справжня причина – це дуже добре мати цілу армію, яку ти можеш використовувати проти власного народу, як це робив Янукович, як це продовжує робити Порошенко. Національна гвардія України повинна бути повністю виведена з складу Міністерства внутрішніх справ. Національна гвардія є військовим формуванням стренованих, звичайних громадян, які, як в Сполучених Штатах Америки, наприклад, 3 чи 4 місяці служать Національній гвардії, решту працюють на своєму робочому місці, за станком, на фермі, перукарні. Розумієте? Тому ці люди ніколи не піднімуть кийка і не будуть бити таких же самих громадянин, як вони самі. Пан Сергій, дайте я вас заблокую, бо ви явно втомилися від моїх лекцій. От так от, щоб нікому там не муляли, скільки в мене наушників. Захочу я 5 наушників ставити. О. Національна гвардія України повинна стати справжнім резервом, навіть не американського, а швейцарського зразку, де у людей автоматична зброя вдома, де в них високе відчуття відповідальності. І в Швейцарії зброя була до нещодавнього часу вдома, але нещодавно вони прийняли все ж таки зібрати зброю в арсенали, в які повинні прийти
люди з резерву і там її отримати. Я все одно проти цього. Я за те, щоб зброя була у людей прямо вдома, звісно, з усіма методами безпеки для сім'ї, для дітей. Ну, вона повинна все обладнання, каски, шоломи, бронежилети, бабірці, зброя і перших там, скільки там треба, 5 рожків, щоб це у людей було у резервістів Національної гвардії вдома. Національної гвардії повинна бути абсолютно відсутня поліцейська функція. Національна гвардія повинна бути використана під час стихійних лих, під час якихось аварій, як допомога поліції, тому що поліція повинна бути мінімалізована, кількість поліцейських, і поліція повинна бути перестати централізованою армією з керівництвом в Києві. Чому? Тому що коли у всій національній поліції є один керівник, достатньо корумпувати цього одного керівника, щоб стала корумпованою вся поліція. Це все дуже просто, зрозуміло. Тому люди, які створювали американську державу, це одразу зрозуміли. І маючи цей негативний досвід ще з Великобританії, вони запропонували роздрібнення поліції за територіальним ознаком. І коли мене питають, як це так? Така величезна страна Сполучені Штати Америки і нема головного керівника всієї поліції Сполучених Штатів? Я кажу, ні, немає. В них проходять конвенції, коли з'їжджаються поліцейські багатьох штатів, багатьох графств, і вони там їдять креветки і обмінюються досвідом. Все, що вони роблять. Це єдине, коли вони там десь докупи сходяться. Юрисдикція поліцейських підрозділів на території Сполучених Штатів Америки дещо пересікається. Особливо на системі шляхів. Вона пересікається. Тобто, наприклад, я зараз їду по інтерстейту, якщо я порушу правила, мене може зупинити навіть депутат шерифа, який просто проїжджає в цей час з одного села в інше. Або навіть муніципальний поліцейський може мене зупинити, але при цьому він повинен засвідчити моє порушення і визвати хайвей патруль, який має саму велику юрисдикцію тут, і саме він займається порушниками. Зрозуміло, да? Це все робиться. Нещодавно я публікував відео, де патрульний хайвею штату Флорида за перевищення швидкості під час просто пересування, а не виконання якогось там, когось там доганяти чи ще щось. Вона, жінка, поліцейська, заарештувала, вдягнула наручники на поліцейського муніципалітету Майами. Ну, покажи таке, що поліцейський заарештовує іншого поліцейського на узбіччі, да, і люди їдуть і це бачать в Україні, таке, це розрив мозку, це люди це не зрозуміють. А в Сполучених Штатах саме так. Тому це роздрібнення, розмежування юрисдикції та пересічення леп, тобто накладають одне на одного юрисдикцію, працює саме так, як треба. У мене є прекрасне відео, яке, на жаль, треба перекладати, де шерифи в якомусь штаті шерифи зібралися на зустріч, мітінг з виборцями і мешканцями. І ці шерифи розказують, що ми присвятили свою кар'єру для інтерпретації Конституції країни в щоденному житті наших громадян. І тому ми відмовляємося виконувати постанову губернатора нашого штату про те, що там магазин якийсь не такий там для гвинтівки або пістолета. Ми не будемо вилучати зброю людей, ми не будемо порушувати Конституцію, незважаючи на те, що цей губернатор – демократ, який він там закон проштовхнув, що він там прийняв. Оце поліцейське. Оце поліцейське. Вони керуються вищим законом країни, і ніхто не змусить їх його порушити. Чого про українських поліцейських дуже важко сказати. Чому? Тому що дозвольте мені, пан Зеленський, вашу команду та інших якихось розумних думаючих людей, запитати одне запитання. А хто обирав пана Авакова на посаду головного поліцейського країни? І які є важелі у народу України цю людину змістити з посади? Ці важелі навіть, тільки не кажіть мені, що через парламент, через там те, що прописано в Конституції, бо це не спрацювало. Чому? Тому що коли прем'єр-міністр України під прізвищем Куля в лоб отримав відставку, з ним
згідно демократичних засад і Конституції країни, відставку повинен був піти весь Кабінет міністрів, включно міністра МВС. Цього не сталося. Тобто на нього навіть конституційні важелі не впливають. То що казати про звичайних громадян? Коли ж звичайні громадяни знають, що очільник поліції міста Запоріжжя є виборча посада на 2 роки, то в них є важелі впливу на цю особу. То ця людина буде слухати не те, що дядя корумпований в Києві йому сказав, що зараз приїде 3 автобуси тітушок, і треба їх прийняти, розмістити, і он завтра запустити їх в акцію. А цей дядя з Запоріжжя буде думати, о, а як мені зробити, щоб мене переобрали? Мені, мабуть, треба не Київ слухати, а трошки популізмом позайматися. Да? Корисним, да? Тому корисним. Розумієте, це все механізми функційних правоохоронних органів. В такій країні безпрецедентної свободи, як Сполучені Штати Америки. Бо стільки свободи, скільки тут, ніде нема. І деякі люди, багато людей тут, плутають свободу з вседозволеністю. І тому треба тримати цей баланс між безпрецедентною свободою і чітким дотриманням законів. І саме американська поліція здатна це робити. Тому наголошую ще раз, да, на цих моментах. Те, що я побачив на шоу, що мене дуже-дуже засмутило, це якийсь думка, свідомості, якийсь стереотип того, що є функційні якісь правоохоронні органи, за допомогою котрих можна там потім перевірити людей. Дайте їм перевірити мене. Вони вам скажуть, що я, ну, абсолютно нісенітницю, і навпаки, протилежно тому, що я є, чи хто я є, вони скажуть, там, агент Кремля, рука Кремля, там, гроші ЛНР, ДНР, а насправді всі гроші американські, всі гроші особисті, ніякий не агент, і взагалі людина, який абсолютна довіра, яка має доступ на стратегічні об'єкти Сполучених Штатів Америки. Це не жарт, тут процедури, до кума не підеш, коробку конфет не занесеш за те, щоб тобі дозволили потрапити в стратегічний якийсь військову базу або порт Сполучених Штатів Америки. Такі от справи, такі мої оцінки цього всього, і я вже бачу слабкості, помилки. Ну, однозначно, в порівнянні з старими цими кондитерами, партократами, цими шкарпетками штопаними, не сказати, ще не, ну, не кажучи більш серйозні слова на їх адресу, в будь-якому випадку це крок вперед. Крок вперед, а там далі треба не забувати, що дуже багато залежить від нас. На жаль, серед нас дуже багато папуасів, яким там хтось сить, це Божа роса, міняти щось їм страшно, краще рабська стабільність, ніж невідомість свободи. Їх дуже багато, і нам треба не вдавати з себе циніків, які кажуть, а ну, Зеленський, давай, ну, витягни країну із багна, а ми в цей час своїми справами будемо займатися, і якщо в тебе не вийде, тоді ми тебе втопимо в лайні. Нам треба не забувати, що він лише один. І навіть його команда, мій прогноз, що там половина команди, добра половина цієї команди, зараз отримала просто кредит довіри від людини, яка приймає фінальне рішення, тобто Володимира Зеленського, і багато з них його, власне, розочарують і будуть вимушені піти, тому що проблема не в тому, що вони будуть вимушені піти, а в тому, що вони змарнують час. Час, який працює зараз, вже почав працювати проти Зеленського. Час працює проти Зеленського, проти його, як би, обіцянок і перспектив української нації. Треба робити все швидко, хутко, ефективно, чітко, з не меншою кількістю помилок. І люди, які просто повторюють слова з програми, яка була створена, ну, як популістична, да, за допомогою побажань української нації, повинні потім
те, що вони там написали, впровадити в життя. А це одне слово заявити, да, що з 3 квітня влада олігархів закінчується, зовсім друга справа зробити, щоб це стало реальністю. Так що такі в мене оцінки. Я сподіваюся, друзі, що ви зробите свій вибір 21 числа. Сьогодні ми будемо дивитися на дебати. Я розділяю думку пана Гордона відносно того, що з боку Зеленського надавати крадію, брехуну, галтівнику України Порошенка шанс стати на одну навіть рівень на сцені, чи на арені, чи де завгодно, це занадто багато доброти і толерантності. Я би йому таке не надав. Повторюю, якщо пан Гордон каже про якби практичну сторону цього питання, про те, що замах може бути на життя, про те, що ці еліти підуть на що завгодно, аби зберегти своє корито і можливість грабувати, і можуть вести потім надзвичайний стан і все, що завгодно. Я впевнений в тому, що вони побояться щось таке робити, тому що ну, їх вже розірвуть на шматки, ті ж американці. Я вважаю, що саме розумне було би дати Порошенку його власну пілюлю, яку він виписав у 2014 році, коли він відмовився від дебатів з ким? З Тимошенко, здається, і сказав, що країна під час війни не повинна проводити дебатів. Я б зараз сказав би те ж саме. Країна під час війни не повинна проводити дебатів. І сказав би копірайт Петро Олексійович Порошенко. І все. Також можна використовувати те, що зміни, які не відбулися за 3 місяці, ніколи не відбудуться. Копірайт Петро Олексійович Порошенко. Ну, Зеленський все одно знайшовся. Якщо це не було, якби, трошки... Або він швидко знайшовся, в нього достатньо гострий розум, або це питання було, скажімо так, сплановано, коли він відповів на потискання рук Порошенку. Відповів він дуже чітко, там краще не відповісти. Отже, сьогодні будуть відбуватися дебати. Безпрецедентна подія в історії України, безпрецедентна. Такого в Україні ще не було. Я думаю, що це на заздрість росіянам, бо в них там теж постійно хвостиком крутять, щоб ну, той же Путін уникав дебати, наприклад, під час останньої виборчої кампанії, там перед останньою, там вже я заплутався, скільки в нього було виборчої кампанії. Ну, я сподіваюся, що ми продемонструємо те, що козацькому роду нема переводу. І всі ці совки, папуаси. Це все є шалупень, яка просто потім засохне та відвалиться від здорового тіла української нації, яке все ж таки існує. Слава Богу, воно існує. Воно трошки роздрібнене, трошки заплутане, але у людей серце їх веде туди, куди, може, розум їх ще не доводить. Слава Богу. І слава Україні за це. І ще раз повторюю, пану Зеленському, будь ласка, оцінюйте свою діяльність не за словами якихось статистів чи радників через рік, а особливо через 2-3 роки після вашої інаугурації. Оцінюйте свою діяльність, і я думаю, ви це дуже добре розумієте, кількістю українців, які почнуть повертатися на свою історичну батьківщину з еміграції, з інших країн. Ніхто не каже, що вони найкращі, це було б якось нескромно, але я думаю, що там не самі, скажімо так, погані представники нації туди поїхали. Тому що люди туди поїхали, щоб їх праця, їх зусилля отримали достойну винагороду, чого вони не знайшли і не получилось у них це знайти в Україні. По цьому, саме по цьому, це буде саме головний індикатор. Головний індикатор, що відбувається з країною, це її шляхи та
напрямок імміграції. Дякую за увагу, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. І готуємося до прогляду дебатів, які сьогодні повинні відбутися.